Росіяни окупували черговий населений пункт. Українські захисники цілодобово женуть ворога на усіх позиціях фронту. Лише за добу відбулося 160 бойових зіткнень. Тим часом нардепка зі «Слуги народу» Мар'яна Безугла написала черговий пост і звинуватила цього разу головкома Сирського. Мовляв, він не хоче перемоги України. Ви на «Фабриці новин», мене звати Ангеліна Швець. Тисніть на лайк та підписуйтесь, а поки розкажу подробиці. Ворог окупував урожайни Донецької області та просунувся біля Олександрополя та Новоселівки першої. Російські війська також нещодавно прорвалися в межах південної, південно-східної частини Макіївки. Про це стверджує карта війни Deep State. Аналітики зазначають, що нині тривають бої у Залізному та Кліщіївці. Інститут вивчення війни теж каже про успіхи путінської армії. Та зазначає, що українські сили оборони впродовж 12 та 13 липня просунулися уздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Креміна. Геолоковані кадри, опубліковані 12 липня, показують, що українці відсунули ворога в лісовій зоні на захід від Лиману, першого і на схід від Берестового. Аналітики зауважують, що захисники, попри продовження окупантських наземних атак, розширюють свої позиції у лісових масивах на північ від Дорожнянки в Запорізькій області. За даними Генштабу, протягом минулої доби на лінії фронту зафіксовано 160 бойових зіткнень. Завчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних удари із застосуванням трьох ракет, а також 71 авіаудар із використанням 122 кабів. Крім цього, загарбники здійснили понад 4500 обстрілів, з них 140 із реактивних систем залпового вогню, йдеться у звіті. На Харківському напрямку найгарячіші бої точаться в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку окупанти 18 разів намагалися штурмувати біля Синківки, Вільшаної, Петропавлівки, Новоселівки, Піщаного, Берестового та Стельмахівки. На Краматорському відтинку росіяни атакували біля Григорівки, Часового Яру, Кліщіївки та Андріївки. Не полишали спроб просунутися неподалік Північного, Нью-Йорка та Торецька. 40 штурмових дій відбили ЗСУ в районах населених пунктів Прогрес, Воздвиженка, Новоолександрівка, Калинове, Лозувацьке, Новоселівка перша та Яснобродівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Українські збройні підрозділи продовжують активними діями завдавати окупаційним військам відчутних втрат в житлій зоні, на техніці, виснажуючи ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Загалом впродовж суботи 13 липня втрати російських загарбників склали 1320 осіб. Також ворог втратив 7 танків, 32 бойові броньовані машини, 46 артилерійських систем, засіб ППО, 39 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 77 автомобілів та 10 одиниць спеціальної техніки. Оператори FPV-дронів спецрозділу ГУР України FireBird продовжують методично нищити цілі ворога на фронті. Ось цьому відео підтвердження. Зазначається, що днями успішно уражено ворожі комплекси зв'язку та спостереження. Також головне управління розвідки завдало удару по місцю базування російських загарбників. Українська захисниця Катерина Поліщук, відома як «Пташка», оприлюднила своє звернення до президента України Володимира Зеленського. В ньому вона попросила провести перевірку дії командира 59-ї окремої монопіхотної бригади Богдана Шевчука. Ось що вона написала, цитую. Оскільки тисячі військовослужбовців досі залишаються виконувати бойові завдання в зоні ведення бойових дій під керівництвом Шевчука, прошу вас, пане Верховний Головнокомандувач, звернути увагу та провести службову перевірку за фактами злочинних наказів, свідомої недбалості, нехтуванням життів та здоров'ям особового складу дії, що призвели до гибелі великої кількості військовослужбовців, зокрема і за високих керівних посад, егоїзм, сліпий кар'єризм, усунення всіх незгодних командирів, пригнічення бойового духу та приниження особового складу повною байдужістю до основної мети військовослужбовців та його як командира у війні з ворогом, йдеться у дописі захисниці. Тим часом нардепка Мар'яна Безугла вкотре накинулася на головкома Сирського, бо каже, він не вірить в перемогу. Додала, що перебування Сирського на посаді знижує боєздатність України та вбиває людей. Зазначила також, що Сирського особисто та його оточення виступають за припинення вогню з РФ. Безугла написала, зачитаю дослівно. Сирський згоден підписувати режим припинення вогню та всякі варіації на тему капітуляції та примусу до миру. Він не вірить у перемогу і щиро вважає, що ми не здатні здобувати перемогу над росіянами на власній землі. Адже він мислить симетрично і робить єдиний
логічний собі висновок. За допомогою зупинки вогню увійти в історію і врятувати цілий пласт генеральської мафії, близької до зносу, як ніколи, написала Безугла. Але ця історія не нова. Безугла вже навіть подавала Насирського заяву в ДБР. За словами нардепки, заява стосується порушення головнокомандувачем ЗСУ 351 статті Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання діяльності народного депутата України. Невиконання службовою особою законних вимог народного депутата України, депутата місцевої ради, створення штучних перешкод у їх роботі, надання їм завідомо неправдивої інформації караються штрафом від 1000 до 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або пробаційним наглядом на строк до 3 років або обмеженням волі на той самий строк, вказала Безугла у своєму черговому дописі у Фейсбук. До свого тексту Безугла також додала скріншоти повідомлень з нібито внутрішніх чатів військових, в яких йдеться про заборону пускати її на позиції ЗСУ на Донеччині, а також заборону військовим спілкуватися із депутаткою. Безугла писала ще й про міністра оборони України Рустема Умєрова, а особливо критикувала його за висловлювання про план закінчення війни. Умєров заявив, що для перемоги нашій державі потрібно більше зброї від партнерів. Безугла обізвала це замкненим колом. Цитую. Коментар на кшталт «Дайте зброю, а так все правильно у нас». Ми молодці, зброю потрібно, але плану досі немає. Немає плану, неясно, яку зброю. 1000 танків, гармати, літаки – плану нема ж. Формують потребу за інерцією і створюють бригади-зомбі, прокоментувала тоді нардепка. Та головком Сирський і міністр Умєров не єдиний, кого, так би мовити, недолюблює Мар'яна Безугла. Писала вона і про Залужного, і це неодноразово. Особливо перед відставкою залізного генерала з боку Безугли лунав просто неймовірний шквал критики у його сторону. Залужного вже звільнили. Що ж тепер? Чекаємо вас в обговоренні в коментарях під цим відео. Також прошу натиснути на лайк та перевірити, чи підписані ви на Фабрику новин. Якщо і досі ні, виправляйте це. З вами була Ангеліна Швець. Побачимось.